Змерзлі й шоковані. Це про пасажирів «Укрзалізниці», що необачно вирішили відпочити в Карпатах. Багато тамтешніх вокзалів не опалюються або взагалі зачинені, а туалети краще оминати 10-ю дорогою. Жанна Дучак проїхалася станціями найвідоміших курортів Прикарпаття і от що побачила. Курорт та село Миколижин. Щороку сюди з'їжджаються тисячі туристів. Найбільше зимою, розказує місцевий таксист Богдан. Ну, приїхав, може щось повезе, а може не повезе. Зараз має бути Київ ворог. Перше, що бачать туристи на пероні, ось цю занедбану будівлю, яку й вокзалом назвати важко. Зараз так, як я думаю. Ні, ну якщо чесно, очікувалося чогось ліпшого, тому що ну, це таке визначне місце, досить визначне, а вокзал ну, жахливо. Та справжнє жахіття починається всередині. Замість звичних вбиралень тут допотопні туалети з дірками в підлозі, страшенний сморід і антисанітарія. Це зал очікування на залізничній станції в Миколичині. У цій невеликій кімнаті є кілька десятків старих чи радянських залізних крісел. У центрі буржуйка, яка вже давно не працює. Очікувати тут на потяг пасажири не хочуть, оскільки всередині холодніше, ніж на дворі. Приміщення не опалюється навіть у найлютіші морози. А ось ця захаращена обдерта будівля – візитівка ще одного відомого прикарпатського села – Татарова. Вже четвертий рік поспіль станція зачинена. Хоча щодня тут зупиняються десятки потягів – не тільки місцевого, а й регіонального сполучення. Серед маршрутних напрямів – Київ, Львів, Кременчук, Одеса. Сподівалася побачити, читали, що це дуже така історична давня будівля, що він 1700 якогось року ще відкритий, що буде цікаво подивитися, можливо, якась тут архітектурна пам'ятка. Хоча б можна було б десь дітям сховатися. Часто подорожують з маленькими дітьми. На потяг доводиться чекати просто неба. Нігде ні посидіти, ні віддихнути, ні согрітися. Да. Ми зараз замерзнемо, поки дождемося поїзду. Страшно і ужасно. Найбільша проблема, скажуться пасажири, відсутність на вокзалі облаштованих вбиралень. У ті, що є, заходити не ризикують. Це щось неймовірне. Подивіться і все стане зрозуміло. Будівлі вокзалів на балансі Львівської залізниці. Станцію в Татарові частково відремонтували кілька років тому, після численних прохань місцевої влади. І одразу ж зачинили. Невигідно утримувати. З цієї ж причини за останні 8 років тільки на Прикарпатті та Закарпатті Львівська залізниця закрила 14 станцій. А ті, що залишилися, реорганізували. Майже половина з них тепер без каз продажу квитків. Ще 40 не мають залів очікування. Жанна Тучак, Зіновій Автанас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.